Подорож князя Данила в Орду Минув місяць, як князь Данило прибув до Золотої Орди, а здається, збіг не один рік. Нічого іншого і не сподівався від підступних ординців. Та все таки добре, що згодився відвідати хана Батия, матиме, хоч і гіркий, проте мир. Данило вдивлявся в далекі заволзькі обрії. Певно, рано думати про відвідини Батия, як про надбання минулого, бо сьогодні він, Великий Руський князь, названий ханом Гостем, насправді полонений. Данило пригадав сумну подорож непривітно зустрів його Київ, Не загоїв золотоверхи ран від ординської навали. Обшарпані палаци і понівечені храми позоростали бур'яном та припали порохом. У Михайлівському храмі, що у видобичах, молився щиро сам, а ще попросив, щоб молилися за нього всі чорнористі. потому рушив далі. Батиєві слуги кілька днів виглядали Данила, тільки но наблизився князь до столиці Золотої Орди, відразу ж зустріли і запросили до хана. Данило увійшов до Батия, поклонився за тамтешнім звичаєм. Випий князю нашого пиття, простягнув хан повну чашу кумису. Данило знав, що випити кумис із ханських рук велика честь, та знав і те, що не гоже русичам пити кобиляче молоко, недарма називають його чорним. Хто вип'є кумис, той визнає свою підлеглість. Замислився на мить Данило та знав, що іншого способу вберегти рідну землю від спустошливих нападів степовиків немає. Тому сказав твердо Досі я не пив, а нині ти велиш, я п'ю. Випивши чашу, поклонився князь. Оле хатий, честе татарська, задумливо мовив Данило. І все таки краще данина, ніж загибель. Князь подивився на сонце час на останню розмову з Батиєм. Мужні в тебе воїни, княже, почав здалеку батий. Згадую весь час того Дмитра, що був київським воєводою під час нашої блоги міста. Він так вразив мене своєю вояцькою майстерністю та звитягою, що я подарував йому життя, звільнивши з полону. Дивак він не захотів лишитися моїм радником. Мовчав Галицький князь, знав, куди хилить хитрий хан. Не через те впала Русь, що невмілих мало воїнів, а тому, що кожен князь змагався з ординцями тільки власними силами. Князівські чвари і розбрат занапастили Київську державу, тож треба дбати, аби та сама доля не спіткала і Галицьке князівство.